Понад 21 тисячу сосен та ялинок заготовили державні лісгоспи області. Про це ЮА Чернів сказав спеціаліст відділу обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Мищенко. Один із таких лісгоспів у Новгороді-Сіверському. Інженер з лісових культур Новгород-Сіверського держлісгоспу Володимир Салабута показує плантацію дерев для продажу. Тут маємо площу 2 гектари. Значить, тут приблизно десь до 8 тисяч штук. Вирубується через деякий проміжок, щоб сосна мала місто для того, щоб рости. Значить, вона підрізається, убирається в рядах от деякі сосни для того, щоб вона мала формувалася пишною та гарною. На цій плантації лісівники відмітили до 200 штук, які можна зрізати вже цього року. На місце зрізаних або де не прижилися чи пропали, навесні підсадять нові, каже Володимир Салабута. Новорічні плантації садяться для того, щоб, як кажуть, задовольнити потребу населення, тобто для реалізації новорічних сосен. Кількість лісів вона також не зменшує. Це, як кажуть, промислова плантація. Тобто, для того, щоб виробити на Новий рік. Кожну ялинку заносять до бази даних і помічають спеціальними чіпами, каже Володимир Салабута. Легальність можна побачити ось така бірочка. Вона, значить, деревце реалізується, чіпляється на неї чіп. Зараз покажу вам. Чіпляється чіп. От. Реалізується і потім дані вносяться до системи електронного обліку деревини, де вказується лісгосп, лісництво, де і коли воно було заготовлене, розмір новорічного деревця і за якою ціною його було продано. От. Або ще є самоклеюча стрічка, вона також є дійсна. Наш лісгосп використовує такі чіпи. От. І якщо воно на деревці є такий чіп, це вже, що воно заготовлено легально і воно продається також легально.